Тренуйся вдома. У спортивному флешмобі з такою назвою беруть участь одесити. Наші спортсмени, володари олімпійських ліцензій та кандидати на поїздку до Токіо, а також чемпіони та призери Кубків світу та Європи з різних видів спорту, записують відео, як вони проводять тренування під музику та викладають у соцмережі з відповідним хештегом. Так, наприклад, тренується дворазовий олімпійський чемпіон та головний тренер збірної України з веслування Юрій Чебан. Також подібні відео записали Анна Ільїна, Аніта Серьогіна, Ольга Суркова та багато інших. А голова обласного відділення Національного олімпійського комітету, олімпійський чемпіон Микола Мільчев, звернувся до спортивної спільноти зі словами, що ми маємо тримати цей удар. МОК та міжнародні федерації з видів спорту працюють над календарем і вже згодом стануть відомі терміни олімпійського відбору. Олімпіаду в Токіо, нагадаємо, перенесли на літо 2021 року.